Ми ніколи не бігли і не шукали рейтингу, а демонстрували фактично зовсім інший стандарт української політики, зовсім іншу політичну культуру. Чи можна було таке уявити в українській історії, коли прем'єр-міністр йде у відставку, а фракція, яку він очолює, лишається в коаліції, далі працювати і, більш того, є цементуючим фундаментом цієї коаліції. Це вперше в українській історії. І Арсеній Яценюк продемонстрував цей новий рівень політичної культури, який базується на дуже глибокому фундаменті, який базується на нашій відповідальності не тільки за останні роки, і перед нашими попередниками, і відповідальності перед тими, хто буде після нас. Але чи можемо ми сьогодні стверджувати, що ми дійшли до точки неповернення? Звичайно, ні. І, звичайно, ми маємо усвідомити, що ціль Путіна була не захопити кілька районів Донецької і Луганської областей. Його ціль – повністю взяти під контроль Україну. І зовнішню, і внутрішню політику. І ця війна триває не тільки на фронті. Ця війна триває у всіх вимірах. Інформаційному, гуманітарному, економічному, енергетичному вимірі. Багато з кандидатів у президенти не можуть до кінця усвідомити, що вони сьогодні беруть участь в виборчій кампанії не просто держави, яка має можливість провести відкритий демократичний процес, а в державі, яка, проводячи демократичний процес, одночасно має захищати свої кордони. Величезні кошти вкладаються в те, щоб змінити політичну карту України. Величезні кошти вкладаються в те Путіном і всією потугою Російської імперії, щоб привести до влади людей або відверто проросійських, або більш лояльних, м'яких до путінської пропаганди, які, з якими вирішальний момент можна було би сісти і домовитись. І ми розуміємо, що цей виклик буде стояти перед всіма нами. Виклик намагання втручатися в українські вибори. Виклик намагання змінити конструкцію української влади. І ми, як Народний фронт, які в найважчі часи завжди були цементуючим фундаментом українського табору, сьогодні повинні, як ніхто, це розуміти. І я впевнений, як ніхто, ми це і розуміємо. Ми знаємо, як можна швидко знівелювати багато з тих досягнень, які ми здобули. Я пригадую той час, з 2010 року, коли п'ятихвилинним голосуванням забрали з законодавства всі згадки про НАТО, як проводили Харківські угоди в українському парламенті, як проводили закон Кузінченка-Ківалова. Ми все це пам'ятаємо. Все це було на наших очах. Я хочу зазначити ключове. Ми не маємо права програвати. І це наша відповідальність Народного фронту. Це відповідальність всього українського табору. Чи можливий український табір без Народного фронту? Ні. Це є цемент українського табору, який сьогодні фактично і проводить всі реформи у всіх сферах суспільного життя, обороняючи українську державу. І де найважливіший буде наголос в тому, щоб зміни, реформи, які започатковані нами, щоб вони були незворотніми. Я повністю погоджуюсь з Арсенієм Яценюком. Парламент – це той фундамент, який може і має забезпечити незворотність цих змін. Тому я цілковито підтримую позицію про те, що зусилля і сили Народного фронту мають бути зосереджені на парламентській кампанії, і ми маємо зробити усе можливе для того, щоб в наступному українському парламенті ми змогли зберегти українську коаліцію і не допустити не тільки реваншу, а продовжити ті зміни фундаментальні, які були проведені за тих 5 років. Перед нами величезна відповідальність.